Сьогодні у Національному університеті залізничного транспорту пройшов конкурс на кращу бізнес-пропозицію серед учнів області. Юнаки та дівчата представили ідеї заробітку на селі. За допомогою наставників школярі підрахували прибутки від відкриття фотосалону, автосервісу, виготовлення пелетів з відходів та виробництва міні-садів у Горщику. На презентації проєктів побував і наш кореспондент. Головний приз конкурсу – планшет, але, за словами учасників, вони прийшли, щоб дізнатися думки фахівців з відкриття власної справи. Роман Максимчук захоплюється електронікою. Хлопець власноруч зробив зарядку для мобільного телефону на сонячних батареях. Надалі він планує вмонтувати цей пристрій у щити, які розмістять на зупинках місцевого транспорту. Послуга буде платною. На думку Романа, його бізнес-проект дуже вигідний, бо витрати мінімальні. Прибор я сделал из вещей, которые хотели выбрасывать. Из солнечных батарей, из отработанных калькуляторов и батарей из мобильного телефона. Під час написання бізнес-пропозицій для конкурсу 11-класниця Єлизавета Донченко вмовила батьків розпочати експеримент вдома. Каже, вже за 2 місяці витрати на перепелину ферму повністю окупились. Дівчина розповідає, доглядати за птахами нескладно. Кошти потрібні тільки на корм, освітлення та обігрів. Тож учениця планує розширювати приватне підприємство. Щомісячні витрати 700 гривень. І якщо я буду продавати яйця і м'ясо, то у мене 1500 виходить доходу, і тоді, якщо, то 800 гривень чистого. Залучити односельців до бізнесу, який можливий без початкового капіталу, вирішила Антоніна Мисюра. 16-річна дівчинка пропонує місцевим збирати та сушити лікарські рослини. Учениця каже, цілющі трави, вирощені в Томаківському районі, не поступаються за своїми властивостями кримським. За її підрахунками, ціна на чай з липи, смородини, горобини, черемхи, пшипшини та журавлини буде значно меншою, ніж у привезених з інших регіонів. Я вирахувала, що для зимових знаків зодіаку цей пакет чаїв коштуватиме 42 гривні 20 копійок, до складу яких входить 6 різних рослин по 50 грамів. За словами членів комісії, щоб провести подібний конкурс, потрібна значна підготовка. Протягом декількох місяців представники залізничного університету приїздять у сільські школи, відбирають роботи та допомагають з оформленням. Ми їм допомагаємо, ми їх учимо потім, як правильно обсчитать эти проекты, как составить бизнес-план, как вычислить эффективность проведения этих проектов. Для нас это возможность, во-первых, отобрать талантливую молодежь, которой интересна экономика, менеджмент, которые могут потенциально стать нашими студентами. У планах організаторів конкурсу в наступному році залучити до заходу представників сільських громад. На думку вчених, місцеві чиновники могли б запозичити у школярів ідеї розвитку конкретного регіону. Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини 11 каналу.